все, що можна було зробити мирними шляхами. Ми заносили цілу кучу листів, ми просили, щоб цей захід не відбувся, або щоб Ірина Білик визнала Росію агресором. Але як і всі виконавці, які не хотіли визнавати Росію агресором, Ірина Білик не буде сьогодні виступати у Львові. Якось це низько, як для активістів, і для людей, які збираються будувати якусь свою політичну кар'єру. Все, що потрібно було сказати, я як офіційний речник, як продюсер-артист, вже сказав, це є в мережі. І тому мета сьогоднішнього зібрання, окрім як саме піар, ну, я інакше не бачу. Я не хочу плутати творчість з політикою. Мені не байдуже. Я вважаю, що варто було б її вийти, наприклад, щось сказати для них. Але ми також чекали її концерт. Там буде і історія пісень, на яких я росла, наприклад. Ірина Миколаївна, є в нас два активіста, які прийшли до громади. Антон Петрівський, Богдан Кордон, які знову ж таки, з їх слів, не розуміють твоєї позиції з приводу Росії і Криму. Чи не могли б ви висловити її активісти? Я розумію, суто про якісь людські поняття зараз ми говорити не будемо. І там говорити, що люди, які стоять і чекають, це все на вашій совісті. І я б хотіла тільки запитати одне, що я повинна сказати. От що ви вимагаєте від мене, щоб я зараз сказала? Росія є агресором? Мій чоловік є громадянином Росії. Мій син міг би бути громадянином Росії, тому що в нього тато росіянин. Ахмадов, Аслан. І ми вирішили, що наш син все ж таки українець. Я знаю точно, що мій чоловік не агресор. Він, як і тисячі росіян, він співчуває Україні. І те, що ви одним словом хочете підписати всіх артистів під якусь одні шаблі, я хочу сказати, це неправильно. І можна говорити тільки про те, що політика Росії агресивна до України, це є неправильним, і ми це засуджуємо. Але в чому винні мільйони росіян, в тому числі і мої родичі, які там живуть? Я не вважаю, що прості люди, які там живуть в Росії, вони є агресорами. Я думаю, що може цього, тільки цього ті... достатньо, хлопці, прозвучала держава, фраза. Держава Росія є агресором, так? Держава. Як держава, ну, звичайно, політика що... держави Росії і її політична еліта, так, вона є агресором. По відношенню і... до України, правда? Звичайно. Я, у мене іншої думки ніколи не було. Крим окупований Росією? Хлопці, звичайно. Крим повинен бути нашим. Дякую. Гарного побачення.